Вітаю до вашої уваги новин. У студії працює Станіслав Шемет, жестова мова Галина Абраменко. Призупинили приймати пацієнтів сьогодні у хірургічному відділенні 3-ї міської лікарні Черкас. У двох людей, які там лікувалися, виявили коронавірус. Зі слів керівника медзакладу Олександра Федорука, їх перевели до Черкаської обласної лікарні. Інші пацієнти та медперсонала – це 20 осіб, які контактували з інфікованими нині на самоізоляції. Їх також протестували на коронавірус. Результати поки невідомі. У хірургічному відділенні нині проводять дезінфекцію. У нас під підозрою був пацієнт, він лежав досить довго, вже більше місяця. Періодична температура, ми його вже обстежували, і при очередному обстеженні був виявлено в нього COVID-19. І після цього ми зробили обстеження, провели обстеження всіх контактних, які можливі були пацієнти і співробітники. Один і потім ще один знайшовся в нас. На сьогоднішній день там пацієнтів нема у нас. Складений список контактних співробітників. Контактні співробітники, вони зараз на ізоляції знаходяться. Ізолювали це на 14 днів, а зараз будемо дивитися там обстеження. Там одне, треба періодично робити через 5 днів повторне буде обстеження, відповідно до алгоритму, який у нас передбачений. Нагадаємо, 23 квітня у 3-й міській лікарні Черкас виявили хворих на ковід. Це пацієнти та медперсонал декількох відділень, найбільше у неврологічному. Його закрили на карантин до 13 травня. І на Черкащині за останню добу не виявили жодного випадку коронавірусу. Про це Суспільному розповіла начальниця обласного управління охорони здоров'я Лариса Кошова. З її слів, на сьогодні хворобу підтвердили у 372 черкащан, 266 із них одужали, 16 померли. Нагадаю, перший в області випадок коронавірусу лабораторно підтвердили в Умані 23 березня. Вірус виявили у чоловіка, який повернувся з-за кордону. Він одужав і з лікарні його виписали. За даними Центру громадського здоров'я, на сьогодні в Україні 18 616 лабораторно підтверджених випадків COVID-19, 535 людей померли, 5276 пацієнтів одужало. За добу зафіксували 325 нових випадків. Весняна посівна на Черкащині добігає кінця. Зерновими і зернобобовими засіла 95% площ, розповів директор департаменту агропромислового розвитку області Анатолій Яріш. Як погодні умови і карантин вплинули на польові роботи, дивіться у сюжеті далі. У масті й один на все поле. Механізатор з Яснозір'я Володимир Клименко культивує землю для посіву. За час я зробив 18,7 гектара. За день виходить около 60 гектар. Тим часом на іншому полі цього господарства, де посіяли кабачки, вносять гербіциди. Усе за графіком, розповідає агроном Олександр Корнета. Карантин, додає, на посівну не вплинув. Перебоїв з деталями до техніки чи засобами захисту рослин немає. Ними запаслися з осені. Техніка в нас працює цьогоріч. Придбана, нова, поки що не ламається. Цієї весни в поле вийшли на кілька тижнів раніше. Бояться не коронавірусу, а посухи і низьких температур, говорить агроном Віталій Пайко. Температурний режим слабенький, немає температур, високих температур для того, щоб рослини росли. Ну, будемо надіятися, що в покращому погодні умови будуть нам сопутствувати і ми виростемо високі урожаї. Зима була малосніжною, тому аби усе гарно зійшло, на цьому полі вирощують кріп, його поливають за допомогою ось такої системи. Тут закладається капельна стрічка. Капельна стрічка з водовипусками через 20 сантиметрів. За кілька днів у господарстві завершать обробляти усі 6 тисяч гектарів земель, каже директор підприємства Сергій Якименко. Щороку, окрім зернових і соняшнику, сіяли кабачки, цукрову кукурудзу і моркву. Цьогоріч вирощуватимуть і цибулю. Відповідальність висока покладена на наших механізаторів, робітників і підсобних працівників. Люди розуміють, що якщо вони на сьогоднішній день не будуть сіяти, кінцевий результат, нічого ми осінню не зберемо.
Загалом в області засіють 1 145 000 гектарів площ, говорить директор департаменту агропромислового розвитку Черкащини Анатолій Яріш. Через карантин роботи не зупинили на жодному з господарств. Зернові культури – це близько 45%, технічні культури – близько 30%, і, там, наприклад, картопля, овочі – близько 6%. Вони розуміють, що зараз, коли карантин перший, потім криза світова, так, вони розуміють, що на їхніх плечах величезна відповідальність – забезпечить продовольчу безпеку України. Ольга Гуржій, новини на Суспільному, Черкаси. Відеоогляд фондової колекції портретного живопису 18-20 століть до міжнародної акції «Ніч у музеї» підготували працівники Черкаського обласного художнього музею. Замість традиційної зустрічі з відвідувачами адміністрація вирішила познайомити черкасців із мистецькими творами онлайн. Про це Суспільному повідомила директорка закладу Ольга Гладун. У яких персонажів перевтілилися працівники музею та чи сумують вони за відвідувачами, знає Ірина Філенко. Я виконувала роль Соломії Крушельницької. Перед вами її скульптурний портрет. Він виконаний Василем Яричем, заслуженим діячем мистецтв України, у 1989 році. Роль оперної співачки Соломії Крушельницької у відеоролику зіграла завідувачка науково-дослідного експозиційного відділу Наталія Гудима. Науковець розповідає, щоб ефективно підготуватися до ролі, ретельно досліджувала історію життя співачки. Її постать мене так захопила, що я по-справжньому захотіла, знаєте, ну як то кажуть, зробити все максимально красиво. Виявилося, що між мною та моєю героїнею, славетною співачкою, є дещо спільне. В тому сенсі, що за першою освітою я диригент-хормейстер, вокаліст, тому мені було дуже легко про неї говорити, тому що це, в принципі, десь було органічно мені. Я грала роль Ольги Білокопитової. Ольга Білокопитова – це дружина відомого бактеріолога Ілії Ілліча Мечникова. От вона графиня, вона з родини Білокопитових. Чотири герої, образи яких ожили у відеоролику «До ночі музеїв», розміщені ось у цьому портретному залі, коментує редакторка музею Олена Боримська. Вона зіграла роль графині Білокопитової. Я повинна була максимально втілитися в образ і дослідити її біографію та зуміти донести головне глядачеві. Доглядачка музею Тетяна Кисленко у відео зіграла Софію Бобринську. За словами працівниці, у закладі представлено дві картини подружжя Бобринських. Я коли прочитала про неї, я дуже зацікавилась. Це особлива якась родина була, розумієте, і життя в них було, вони дуже дружно любили один одного, життя в них було цікаве, яскраве. Вперше художній музей не приймає відвідувачів під час акції «Ніч у музеї», розповідає директорка установи Ольга Гладун. Цього року через карантин вирішили запропонувати альтернативу. Цей проєкт для нас став стартом, першою такою, знаєте, от, сходинкою, тому що тепер з'явилась ідея поступово оживити усі черкаські портрети і не тільки. Працівники музею і усі ми надзвичайно сумуємо за відвідувачем. Людина, вона соціальна. Людина без спілкування безпосереднього жити не може. Ірина Філенко, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси. І наразі це всі новини. До зустрічі о 19:00.